Всем привет! Сегодня у нас обзор трактора до фермы. Это трактор из компании John Deere. Вот, John Deere 8020 серии. Вартість 140 тисяч, доволі небагато. Максимальна швидкість 50 км. Бак на 66 літрів. Мощність 220 кінських сил, ну це номінально, далі йому на улучшувати двигатель, міняти. В день $240. Так, відкриємо. Нові предлагаються улучшення, можна знайти кріплення. Тобто це ось напередок, що ми можемо поставити. Basic, Front Wage. Фронт гідравлік, це наперед гідравліку поставимо. Front Wage, Basic версію. Це початкова версія, що це? Front Wage. Ну, я ставлю гідравліку і цепляю проти ОВС. На вибір 5 двигунів. Перший це 220 кінських сил. Другий 250. Третій 275. Четвертий 300. І п'ятий вже на 325 кінських сил. 325 це максимально. Можна вибрати колеса. RDA. Це такі штуки напередок, як будто подкачка. Сама подкачка колес. Tyres. Michelin Tyres. Тобто різноманітні колеса. Були б гроші. Поставимо все, що дороге. Можна вибрати дизайн. GPS Starfire. Warning Signal. Full. Full Options візьмемо. Давайте дизайн. Перший, другий. Різноманітні дизайни можна вибрати. Скупимо зараз. Ну, ви були, бачите, двойні колеса у нас вийшли воно. 85-20 марка. Щось напередок поставили гідравліку, ось вона трьохточна, можна так само чіпляти косілки і все, що хочеш. Противовес, ну я зачем чіпляю тут противовес і їжджу. Зовні, мені здається, непоганий трактор. Такий непогано його зробили. Передок. Тобто все непогано. Гарно зробили. Ззаду теж все нормально, промальовано, прорисовано. Працює інтерактивне управління. Відкриваються двері. Нажаттям, нажиманням клавіші Alt лівої можна руль, комп'ютер включити, виключити. Так само двері. Відкривається крісло для пасажира. Це ось ці штуки, бачите, видвигаються. Заднє скло можна відкрити. Тож з цієї сторони. Тут комп'ютер йому можна понаставляти, кому подобається, можливо. Ось. Це включає дворники, ось бачите, дворник спереді включився. А ззаду? Ззаду не працює. Виключимо. Це що? Це не знаю, що воно робить. Чесне слово. Може хто знає, напишете. Так, пройшлись, можна зняти брузовики, ось бачите. Це номер. Ось він ставиться, номерок. Ось до цей. Нажимаємо і його не стає. Не стає. Можна відкрити капот. Тут видно двигун. Можемо подивитись. Двигун доволі якісно, все класно зробили, мені подобається двигун. Чітко всі деталі промальовані. Я, звичайно, звісно, не знаю, як там в справжньому, але мені здається, це як в справжньому, дивіться, двигун. Тобто все доволі класно. Мені подобається. Зараз пробуємо завести. Десь може. Ні, нічого там не крутиться. Викриємо. Так, світло. Підемось по світлу. Переднє, заднє, ще раз переднє. І все, працює маячок. 52 км максимально швидкість, що доволі багато. Їде нормально. Трактор хороший. Назад так само, назад 20-ку їде, що доволі непогано, бо багато тракторів їздить 15. Це їде 20.
схоже. Невеличкий, але плюс. Трактор особисто мені подобається. Якісно його зробили. Спереді, ось бачите, ось до цей кардан крутиться на передню ось. Що йде, теж. Якісно зроблений трактор. Не можу вийти з цієї парковки. Такий трактор. Всім дякую, всім пока.